Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене завжди дратувало прив'язання стовпчиків з накидом, оцякі дірочки на початку ряду. Коли ми робимо, прив'язуємо три петлі підйому, завжди виникають такі дірочки, нічого з ними не зробиш. Але ж я знайшла новий спосіб прив'язування таких стовпчиків. Це не моя ідея, це знов-таки на своєму улюбленому Пінтересті я знайшла це. Дірочок немає, як ви бачите. Як це в'яжеться, подивіться, я вам зараз покажу. Я вже прив'язала декілька рядків, переконалась в тому, що це працює такий спосіб. Нема ніяких дірочок. Тепер я вам покажу. Розвертаюсь. Не роблю петлі підйому, не прив'язую ні одиною. Сюди ж прив'язую стовпчик без накиду. Не в цю петлю, а в другу петельку прив'язую ще один стовпчик без накиду. І ще один стовпчик без накиду. Будемо вважати, що це мої три петлі підйому. А вони насправді є. Раз, два, три. Три петлі підйому. В'яжу далі звичайні стовпчики без накиду. Вірніше, з накидом. Дов'яжу до кінця. Покажу, як я прив'язую останній стовпчик. Останній стовпчик. Прив'язую за дві дужки петлі, останній стовпчик. І знову розвертаюсь. Стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду. Ми в'яжемо три стовпчика без накиду. Не по горизонталі, а по вертикалі. Далі пішли вже звичайні стовпчики без накиду. Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися моєю знахідкою. Я, як завжди, вам вже, мабуть, ви, мабуть, вже знаєте, я гуляю частенько по Пінтерест. Я знайшла такий спосіб в'язання стовпчиків з накидом. Це звичайний спосіб, як ми завжди в'яжемо. Три петлі підйому в началі кожного ряду, на початку. І продовжуємо в'язати стовпчики. І завжди у нас виникають такі дірочки. Вони мені завжди не подобалися. Але я знайшла геніальний спосіб, як можна в'язати без дірочок. Ось дивіться. Це прив'язаний тим способом зразок. Я завжди дивуюсь, як у людей приходять такі ідеї в голову. Казалось б, вже все придумане до нас. В'язання такий не научний метод. Але знаходяться геніальні люди і теж придумують різні способи, щоб облегчити нам в'язання, щоб покращити наше в'язання. Ось, дивіться. Дірочок немає. Якщо вам цікаво, подивіться, як це в'яжеться. Ну, от і все. Все розповіла вам. Якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Пишіть коментарі. Я буду вам дуже вдячна за допомогу розвивати свій канал. А на цьому буду закінчувати. Дякую всім. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!